Скульптурну композицію, що присвячена історії ювелірної справи Дніпра, відкрили на проспекті Яворницького. Прообраз скульптури – ювелір Борис Грановський. Його крамниця була найвідомішою у Катеринославі і працювала до 1918 року на розі проспекту та вулиці Мономаха. Автор композиції – народний художник України Катіп Мамедов. 33 роки тому чоловік приїхав із рідного Азербайджану до Харкова. Наразі у скульптора своя майстерня та близько 300 робіт на честь Тараса Шевченка, Мусліма Магомаєва, Людмили Гурченко тощо. Катіп розповідає, давно мріяв увічнити Грановського, вивчав його творчість, вважає своїм колегою. До створення образу ювеліра залучили істориків. Оригінальних портретів Грановського не зберіглося. Каждый скульптор должен быть и ювелиром, и монументалистом. Пусть люди получают удовольствие от сделанного. Надо созидать, не просто, понимаете, надо людям добро носить.